Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту «Скрябін мовчати». Цей варіант у виконанні Вакарчука. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати аж поки не захочем кричати. Починається з акорду ІМ, це другий лад на 5 та 4 струні. Також ми притискаємо третій лад на першій струні. І граємо по всіх струнах вниз. Потім починається куплет з ІМ акорда. Це той самий акорд, тільки треба підняти. Третій лад на першій струні, граємо вниз. Наступний акорд D, це другий лад на першій та третій струні, та третій лад на другій струні. Грається від четвертої струни вниз. Переходить на АМ швидко. AM акорд, це другий лад на четвертій та третій струні, та перший лад на другій струні. Від п'ятої струни грається. Отже, в нас є ІМ, довгий, потім ДІМ, АМ, далі акорд С, це третій палець, треба переставити на п'яту струну, третій лад, грається від п'ятої струни. Знову він довгий, далі акорд Ді, який швидко переходить на акорд ІМ. Друга частинка від Сі, Сі акорд, Ді і М. Повільно 4 акорди, і М, Ді, АМ, Сі, Ді і М. Бі, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, ще раз, вниз. Вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Перший акорд і М. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Далі Ді. Вниз, вниз, а вгору вже буде і М. Вверх, вверх, вниз, вверх. Ще раз. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Далі Сі, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, Ді, вниз, вниз. І так само, як і в попередньому варіанті, вгору і М. Вверх, вверх, вниз, вверх. Ще раз Сі, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Все разом. В кінці йде затримка на діакорді, його декілька разів необхідно заграти вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, і потім і М в кінці. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один на коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого, па-па!